Україна відмовилася від участі у Євробаченні. Про це заявив Суспільний мовник. Таке рішення ухвалили, бо переможниця нацвідбору Маруф не підписала угоду із Суспільним. А гурти, які посіли друге та третє місця – Freedom Jazz та Казка – відмовилися їхати на конкурс. У Суспільному також заявили, могли побрати іншого артиста навіть не з-поміж учасників відбору. Але цього не зробили, начебто через повагу до вибору глядачів. Послухайте. У цій ситуації, що склалася, ми розуміємо, що дуже багато виконавців українських продовжують гастролювати на території Російської Федерації. І весь цей час, ще навіть до перемоги Маруф, вони спостерігали у соціальних мережах великий негатив. І, я би сказала, навіть булінг, цькування. Кожен з них усвідомлює, з тих артистів, які продовжують такі ж гастролі, так само, що у випадку, якщо він буде представником там України на Євробаченні і виникне це питання знову, і цей виконавець втратить частину своєї української аудиторії, частину своїх прихильників. А от як чвари довкола Євробачення в Україні сприйняли на Заході та як відмова Києва позначиться на конкурсі, про це ми спитали у музичного оглядача BBC Марка Севича. Збоку це все виглядає як безлад. Був нацвідбір, люди платили гроші, щоб подзвонити та проголосувати за Маруф. І тут раптом минає 48 годин, і вона вже не бере участі у конкурсі. Відмовляються і ті, хто посів друге, третє місця у відборі. Схоже на те, що порушивши це політичне питання, Україна нашкодила сама собі. У Євробаченні завжди було багато політики. Країни голосують за своїх сусідів і не підтримують політичних ворогів. Але те саме відбувається і під час Олімпійських ігор та футбольних чемпіонатів. Думаю, глядачі вважають, що тут немає нічого незвичайного, адже Росія і Україна не вперше б'ють горщики через Євробачення. Два роки тому російську виконавицю не пустили на конкурс, а коли Україна приймала ці співочі змагання. Тому всі, мабуть, думають: о, господи, невже це знову сталося? Пісню Мару вважали одним із найсильніших номерів конкурсу цьогоріч. Постановка була дуже динамічною, та й сама композиція була не така прісна і невиразна, як у представників інших країн. Іронія у тому, що тепер потенційно найсильнішим конкурсантом стала Росія. Сергій Лазарєв вдруге спробує здобути перемогу. Він був третім у 2016 році, коли поступився Україні. У Росії дуже розраховують на цю його другу спробу. Тож, якщо Україна відмовляється від конкурсу, це може зіграти на руку її політичному опоненту. У Києві це сприймуть погано, але для решти Європи це, скоріше за все, не матиме значення. Адже щороку у конкурсі беруть участь десятки виконавців, і люди голосуватимуть за своїх улюблених, незалежно від того, як Україну ті представляють. А цієї суперечки за кілька місяців ніхто вже й не згадає.